Стрілянина Провера здивувала багатьох. Вас теж так? Ви дивилися, коли бігають люди зі зброєю, стріляють один в одного посеред житлових кварталів міста відразу біля Києва в центрі України. Абсурд, ми таке бачили хіба що в фільмах про Латинську Америку, а ми справді перетворюємося на Латинську Америку. Чому ці люди нічого не бояться? Чому вони не звертаються в поліцію? Чому вони не намагаються в законний спосіб вирішити свої проблеми? А навіщо? Зеленський живий, що сказав, Порошенко буде сидіти, а ти бандит, за тобою за один стіл не сяду, каже він одному з мерів. А ти бандит взагалі вийде звідси, каже він якомусь представнику місцевого самоврядування в Борисполі. Вийди отсюда, розбійник ти. Навіщо суд? Прийшов, побачив, бандит. Захотіли в Порошенка картини забрати. Навіщо рішення суду? Прийшли, забрали. Прийшли, виламали двері. Прийшли, чуть не побили директора музею. Захотіли не фінансувати когось, не фінансують. Захотіли розкрасти все майно Міністерства культури. Заблокували ліквідаційну комісію старого міністерства. Немає керівника, не призначають міністра. В цей час розбазарюють і розкрадають землі кіностудій. Навіщо закон? Коли люди бачать, що закон не потрібен, люди вважають, що він не потрібен і для них. Це не просто те, що риба гниє з голови. Хоча в цьому вислові, звичайно, дуже велика частина правди. Мається на увазі інше. Ми фактично створюємо країну хаосу. Країну хаосу, де не працюють інституції, де корупція понад усе, де сила є над всім, над законом, над честю, над любов'ю. Кому це вигідно? Пам'ятаєте, Росія дуже довго намагалася переконати світ, що українці не здатні побудувати свою державу. А держава – це сила інституцій. Держава – це верховенство закону. Держава – це любов, повага. Держава – це розум і мудрість. Коли всього цього немає, то народ, який не може все це зберегти, не здатен свою державу побудувати. Саме це і доводять наші вороги всім нашим можливим союзникам дуже багато часу. Саме це допомагає їм зараз довести Зеленський. Дуже швидко. Тому що для нього ані держава, ані інституції, ані інтереси цього народу не грають жодної ролі.